8:30 на годиннику. Ранковий інформаційний випуск п'ятниці. Глухівський міський голова Мішель Терещенко складає повноваження. Про це він учора заявив на сесії міської ради. 28 вересня, після обіду, діафоза чергова сесія депутатів, позачергова сесія міської ради, для що депутати будуть голосувати на мою заяву для звільнення від посади міського голови. Позачергова сесія у Глухові запланована на сьогодні на 14:00. На ній мають депутати проголосувати за одне питання – зняття Мішеля Терещенка. Там працюватиме моя колега Катерина Гладенко. Деталі у вечірніх випусках новин. Вахтерці відділ освіти хоче розформувати 10-й клас загальноосвітньої школи номер 4. Батьки проти. Юлія Тульська, мати 10-класника, пояснила. По-перше, ми вибрали цю школу, вже давно вибирали. Моя дитина вчиться в цій школі з 1-го класу. По-друге, він свідомо вибрав 10-й клас підійти. Тобто він не вибирав, не розглядав такої можливості других школ, там, училища чи коледжу. Він свідомо вибрав піти в 10-й клас. І він не хоче йти ні в яку іншу школу. Начальник Охтирського відділу освіти Анатолій Тронь пояснив. Питання не в економії, а питання в повноцінності надання якісних освітніх послуг. Ну не може бути такою, щоб 8 чоловік, і ви думаєте, що там кращі знання будуть діти отримувати. Ну немає такого. Не підтверджено це. Не підтверджено ніякими дослідженнями. А держава вважає, що оптимальна нормальна нормативна наповненість 25 чоловік. Якщо у нас є заклади, є вільні місця в інших школах, то чи доцільно утримувати клас з такою кількістю дітей? Вчора на сесії міськради Охтирки депутати підтримали пропозицію залишити 10-й клас в Охтирській школі номер 4. Детальніше про цю історію в сюжеті моєї колеги Марини Селегень у наступних випусках новин. І від сьогодні у Сумах запрацюють 4 облаштовані зупинки громадського транспорту. А саме вулиця Івана Сірка, вулиця Прокоф'єва, провулок Чехова, сквер пам'яті жертв Голодомору. Про це нам телефоном повідомила прес-секретар КП «Електротрансу» Ірина Крячко. Окрім того, зупинку номер 115, 9-й мікрорайон, яка була розміщена поблизу будинку номер 11 по проспекту Лужби, перенесли на 200 метрів у напрямку регулярного пішохідного переходу. Зупинки номер 5 і номер 6 в обох напрямках руху змінюють назву з 3-я поліклініка на медичний центр. Сімейний фестиваль «Art Family» відбудеться у дитячому парку «Казка» цієї неділі. Серед запланованих заходів – майстер-класи з орігамі, розпису пряників, танцювальні конкурси, богатирські ігри. Подібні родинні фестивалі проходять протягом 6 років. Цього разу для організації заходу залучили більше 40 осіб – членів громадських організацій, волонтерів, аніматорів. Про історію розвитку фестивалю розповіла його співорганізаторка Людмила Пономаренко. Ми розпочинали з того, що це було арт-мама для прийомних родин. А потім уже так сталося, що ми зрозуміли, що не тільки в нас мами талановиті, а й тати долучилися. І от в минулому році в нас називався фестиваль «Арт-мама», але тат було більше на майстер-класах. І тому вже зараз ми так розрослися до дитячого парку, до такої великої зони, яку ми можемо забезпечити. І відповідно вже тепер Art Family. Передбачено дуже багато активностей, як я вже говорила, це і танцювальні майстер-класи, і квести різні. Тому ми думаємо, ви не замерзнете ні в якому разі. 4-годинна програма фестивалю «Art Family» розрахована на дітей та їх батьків. За словами Людмили Пономаренко, з дітьми працюватимуть у вікових групах 3, 5 та 6, 11 років. А для підлітків розробили спеціальний квест. Також працюватимуть 12 локацій, серед них локації психологічного та правового напрямку. Захід безкоштовний, розпочнеться у дитячому парку «Казка» 30 вересня об 11 годині. В Офісі Федерації волейболу України відбулося жеребкування 2-го етапу Кубка України з волейболу серед чоловіків. Сумський ШВСМ «Сумдеу» в підсумку потрапив до групи І, де суперникам наших волейболістів будуть команди «Фаворит» з Лубнів, «Буревісник» з Чернігова та ВК «Крижополь». Матчі у групі відбудуться 12-14 жовтня у Лубнах. Продовжуйте зранок з моїми колегами, а ми зустрінемось о 13:30.